В ніч 6 на 7 серпня у будинку 21А на вулиці Залізничній затопило газову систему. За словами мешканки Галини Юзишин, її чоловік вранці включив конфорку, а звідти полилась вода. Аварійна бригада газової служби приїхала хвилин за 10-15. Спочатку, за словами жінки, газовики злили воду, потім замінили лічильники і опломбували систему. Понеділок приїхали, поміняли всі лічильники, була в людей вода в лічильник. У мене був повний лічильник, вони так акуратно зняли, бо то хлюпалась вода звідти. І все. Каже, ми свою роботу зробили, ніхто з нами спілкуватися не хоче і не хоче пояснити ситуацію. Ну так, готуємо, от є мультиварка, є електричний чайник мікрохвильовий, і так ми от обходимося. Сьогодні частина мешканців прийшли до «Івано-Франківськгазу», аби з'ясувати, чому у їхніх квартирах більше 2 тижнів немає газопостачання. Серед них Олег Федянин. Чоловік каже, спочатку газовики йшли на контакт. Олег зустрічався із головним інженером підприємства, який обіцяв з'ясувати ситуацію. Проте згодом, за словами Олега, інженер перестав відповідати на телефонні дзвінки. Якщо в них є підозрюваний, то вони можуть йому прийти і просто відключити газ і потім з допомогою судових органів вирішувати це питання, стягувати з нього заборгованість чи не стягувати, це вже в залежності від того, як вирішить суд. Ну, а інші 19 квартир в чому винні? Ну, тобто абсурд якийсь такий. Заборгованостей ані за доставку, ані за користування газом мешканці під'їзду не мають. Проте отримати оплачену послугу не можуть, каже Світлана Супік. Моїй мамі 83 роки. Вона бачила Голодомор 46-го року. І що? На старості літ таке саме? Я нічого не можу приготувати. Яйця лише в електричному чайнику і чай. Начальник міського відділення «Івано-Франківськгазу» Андрій Струк каже, що компанія зазнала збитків, тому газовики звернулись до поліції. Квартиру, з якої вода потрапила у систему, знайшли. Проте, за словами Андрія Струка, власник на контакти з підприємством не йде. Наші працівники там були, у нас є фотографії, там видно, що там встановлена газова колонка, на якій нова газова колонка, на якій зверху знятий кожух від тої колонки і підключені нові шланги. Ну, скоріш за все, що власник, чи може він попросив якихось медиків, чи квартиранта, не знаю, хто там були, самостійно виконували ці роботи і, відповідно, затопили систему газопостачання. За словами мешканки будинку Галини Юзишин, разом із сусідами вона планує подати на «Івано-Франківськгаз» до суду. Наталя Олексієнко, Роман Кучершук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.